другу добу гасять рятувальники пожежу на сміттєзвалищі в Прилуках. Верховна Рада ухвалила законопроект про імпічмент. Як голосували депутати з Чернігівщини? Сьогодні ЮА Чернігів показав свій третій документальний фільм про Олександра Шльончика, майстра народних інструментів та дідуся співачки онуки. Добрий вечір. 10 вересня, вівторок. Нині на ЮА Чернігів час для підсумкового випуску новин у студії Ольга Конопецька-Плєхова. У Прилуках на місцевому сміттєзвалищі рятувальники продовжують гасити пожежу, яка почалась учора надвечір. За словами речника ДСНС в області Євгена Дубини, досі вдалося загасити 400 квадратних метрів із 1 гектара. Така площа загоряння була учора. З його слів, наразі гасять пожежу 23 рятувальники. Її попередня причина – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Деталі в сюжеті наших прилуцьких колег. Так виглядає прилуцьке сміттєзвалище сьогодні о 10-й ранку. Як каже начальник 12-ї пожежно-рятувальної частини В'ячеслав Олєщенко, осередки пожежі загасили. Нині сміття тліє. На даний час мається тління на приблизно орієнтовно на території 0,6 гектара, 0,6 гектара. Працює 26 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки. На даний час відкритого полум'я немає. Мається окремі осередки загорянь. Тління було, воно розповсюджувалося вчора, але вчора було більш виражене це горіння, відкрите горіння, тому що було, спостерігався чорний дим, який виходив, який сідав. Але зараз йде вже, як там сказати, там пара, та просто йде тління. Тут лежать великі поклади цього сміття, яке має властивість обрушуватися, тому ми не можемо підігнати дуже близько техніку до осередків цього тління і також прислати туди весь особовий склад, який знаходиться тут. Пожежа на Прилуцькому полігоні твердих побутових відходів почалася вчора близько 15-ї години, каже В'ячеслав Хорт. Він – директор комунального підприємства «Послуга», яке обслуговує сміттєзвалище. Виявивши осередок тління, працівники сміттєзвалища спробували приборкати вогонь власними силами. Підручними средствами робітники, які працюють на полігоні, попыталися погасити очаг тління. І повідомили, звісно, керівництво. Ми, прибувши вже сюди, в 16:00 було виявлено вже перший очаг возгорання і потім визвані сили МЧС. Звісно, очаг вже розросся доволі до солідних. Говориться, ярова часть, верхня часть полігону нормальна, знаходиться в стані. Нижня часть, звісно, вже вигорає. Може бути все окалене в баки до самого згорання від стекла. Все, що хоче. Діло в тому, що почти сутки був сухий вітер, притом доволі сильні були пориви, зараз вони вже спали трошки, ну, і вони, в принципі, дали розгорітися цим. Вогонь рятувальники гасили усю ніч. Зокрема, підрозділи з селища Ладан, 5-го та 3-го державних пожежно-рятувальних загонів. На ранок дим у місті ще відчутний, але менше, ніж напередодні, каже прилучанка Ольга Антипенко. Вчора десь після обіду ми бачили чорний дим. І потім пішли запахи. І до самого ж вечора. І навіть ночі все закривали, бо не можна було спати. А сьогодні як зранку? Теж було. Все закрито, тому не знаю. То пооткривали і все, думаю, напрасно, тому що опять слишиться. Ситуація контрольована з вчорашнього дня. Тобто вчора на вечір вона була взята повністю під контроль, припинено розповсюдження пожежі. Вона знаходиться в тому периметрі, який ми тримаємо повністю, і не даємо розповсюджуватись по всій території сміттєзвалища. Територія сміттєзвалища – 12 гектарів. Горіло тут на 1 гектарі території, куди вже 10 років не звозять сміття, каже міський голова Ольга Попенко. Полігон працює з 1986 року і ще не є переповненим. Ольга Попенко сказала, звернулася за допомогою до місцевих підприємців. Ми вирішуємо, щоб підключити всю техніку, яку ми можемо запросити і попросити допомоги в місті, щоб розпочати інший етап. Це згортання цього сміття, буде знову проливання водою, буде засипатися землею чи піском. Як сказала Ольга Попенко, після пожежі на полігоні у планах вирішувати питання із переробкою сміття в місті. Звичайно, що якби було б краще, якби ми змогли побудувати тут завод по переробці саме цього сміття. Були компанії, які до нас завітали, але говорять про те, що це
це малі об'єми. Нам треба самим подумати про не побудувати завод, а можливо якусь лінію по переробці. Тобто питання ми це вивчали, питання вивчаємо, мабуть, років вже три, але от поки що не знаходимо такого рішення. Тому що це дуже дороговартісний завод, якщо побудувати, просто дуже дороговартісний. Але треба розглядати це питання. Причини загоряння сміттєзвалища будуть встановлюватися. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному. Ігор Гордієнко та Ніні Попівці, яких підозрюють у вбивстві подружжя Ольги та Віталія Зубенків із Києва, продовжили запобіжний захід. Під вартою Деснянський районний суд Чернігова залишив їх до 8 листопада. Розгляд справи, по суті, перенесли на 1 жовтня, бо на засідання не з'явилися адвокат Попівки Володимир Кухта та потерпілі – це батьки убитих. Сьогодні мали розглянути відеодокази. Нагадаємо, тіла подружжя знайшли закопаним на покинутій фермі у селі Шаповалівка Борзнянського району у червні 2017 року. Тоді ж затримали місцеву жительку Ніну Попівку та Ігоря Гордієнка з Носівки. Обидва називали себе цілителями. Гордієнко винаймав у Попівки житло, там приймав людей. За версією слідства, Зубенки звернулись до них по допомогу, бо не могли мати дітей. Під час одного із сеансів їх убили та обікрали, потім, взявши ключі, поїхали до їхньої київської квартири. Чоловіку інкримінують убивство з корисливих мотивів, жінці – пособництво. Він свою провину визнає, вона – ні. На судовому засіданні 31 травня дивились відеозапис слідчого експерименту, який проходив 23 червня 2017 року. На ньому Гордієнко показував, як убивав та де ховав тіла. Сьогодні Верховна Рада України ухвалила законопроект про особливу процедуру усунення президента України з поста, тобто імпічмент. З Чернігівщини «за» проголосували Олег Семінський, Валерій Зуб, Максим Зуєв, Антон Поляков, Павло Халімон та Сергій Гривко – всі з партії «Слуга народу». Утримались Валерій Дубіль, фракція «ВО «Батьківщина» та позафракційні Валерій Давиденко і Борис Приходько. Що прописано в законопроекті про імпічмент – далі в сюжеті. Дякую. За проголосували 245 народних депутатів, усі з фракції «Слуга народу» та один позафракційний. 55 нардепів утрималися, 31 не голосував, проти 73. Серед останніх – Роман Лозинський з «Голосу». Це закон, це збірник, в який війшли окремі норми регламенту, окремі статті Конституції, нічого нового. Зараз, аби президента можна було усунути, потрібно 337 голосів. Щоб змінити Конституцію, права людей чи інші найважливіші норми, потрібно 300 голосів. Погодьтесь, це нонсенс. Документ у сесійній залі розглядали загалом 28 хвилин за спрощеною процедурою. Опозиція вимагала розглянути проєкт за повною, щоб мати змогу подати правки до другого читання. Втім, потім більшість проголосувала за спрощену процедуру. Регламент же передбачає, що за спрощеною процедурою законопроєкти приймати можна лише тоді, коли ні в кого немає до нього зауважень. У фракції, в партії може бути зелений колір, їх, знаєте, партійний, але не може бути зеленого повністю ставлення до парламенту. Ви зараз порушили дуже грубо регламент. Ви своїм просто волюнтаристським рішенням, голова Верховної Ради і 254 народних депутати, просто перекреслили право іншої частини зали, яка представляє мільйони українців, на наше право подати поправки до цього законопроекту. Якщо ми маємо якісний законопроект, який опрацював комітет опрацював і врахував ті всі зауваження, які були подані, я вважаю, що є підстави для прийняття його в цілому. Законопроєкт передбачає, що процедуру імпічменту може ініціювати більшість народних депутатів Верховної Ради, а це 226 парламентарів. Далі спеціальна тимчасова слідча комісія має дослідити обставини можливої державної зради або іншого злочину, вчиненого президентом, і підготувати свої висновки та пропозиції. Строк роботи комісії не більше як півроку. Після цього висновки і пропозиції комісії має розглянути парламент. У разі, якщо депутати 300 голосами вирішать звинуватити президента, Верховна Рада має звернутися із поданням до Конституційного та Верховного судів. Конституційний повинен надати свій висновок щодо додержання конституційності процедури розслідування і розгляду справи про усунення президента з поста. Верховний про те, що діяння, в яких звинувачують президента, містять ознаки державної зради або іншого злочину.
Якщо висновки Конституційного та Верховного судів засвідчать дотримання вимог Конституції та законів України, депутати знову мають проголосувати. На цей раз – остаточно. Про усунення президента з поста потрібно щонайменше 338 голосів. У 111 статті Конституції України процедура імпічменту прописана. Для чого потрібен ще й закон, пояснює юрист Тарас Шевченко. Закон потрібен для того, щоб можна було запустити конституційний механізм. У Конституції написано, одна стаття, де є там 5-6 речень. Тепер є цілий повноцінний закон, який деталізує і пояснює, в який спосіб ці 5 речень мають працювати в реальності. За сьогоднішньою політичною ситуацією зібрати 338 голосів та фактично звільнити президента нереально, вважає політолог Олексій Гарань. Те, що зараз написано в законопроект з запропонованим президентом – це лише піар-форма без жодного змісту. Вона лише повторює те, що вже написано в Конституції. Прес-секретар Володимира Зеленського Юлія Мендель коментувати це відмовилася. Не говорив публічно про голосування і президент. Спікер парламенту за прийнятим законопроєктом у разі, якщо голосів не вистачить, має вибачитися перед президентом від імені депутатів. Президент же у будь-який момент процедури імпічменту може подати у відставку. У такому разі процес імпічменту зупинять. Роксолана Бичай, Дарина Коломієць, В'ячеслав Машковський та Олександр Тимінський. Новини на Суспільному. ЮА Чернігів показав свій третій документальний фільм про Олександра Шльончика, чернігівського майстра народних інструментів та дідуся співачки онуки. Допрем'єрний показ провели сьогодні увечері у Чернігівському музичному коледжі імені Левка Ревуцького. Як знімався фільм, дізнавалась Ольга Онищенко. Іван Матвєєв, автор та режисер документальної стрічки про Олександра Шльончика, каже, над фільмом працювала вся команда ЮА Чернігів. Роботу розпочали в березні. Це третій фільм з такого умовного циклу від ЮА Чернігів. Одразу після того, як зробили другий про Геннадія Сергійовича Касьянова, засновника молодіжного театру, почали думати, хто наступний. І тут якось вистрілило, що в нас є Шльончик, той самий дід, той самий онуки. Олександр Шльончик майстрував усі види дерев'яних духових інструментів – струнно-щипкових, ударних, гітару та перкусію. Основну інформацію про майстра, каже Іван Матвєєв, дізнавався з бібліотек та архівів. Спочатку це був місяць, а то й більше такої, не знаю, якоїсь книжкової роботи. Там, коли приходиш, хтось сидить на роботі, працює, я читаю книжку. Одразу зголосилася сама онука. Її вся родина пішла на зустріч, дали архіви. Олександра Шльончика у фільмі зіграв актор молодіжного театру Володимир Сурай. Мало те, що він чорнявенький, трошки схожий, він ще вміє робити інструменти. Сину Олександра Шльончика Тарасу 62 роки. Він каже, любов до музики йому прищепив батько. Свого часу Тарас грав в оркестрі «Меридіан». Днем він працював на музикальній фабриці мастера мотика, а в вечірнє время він займався изготовлением тих инструментов, которыми, собственно, он и прославился. Я работал допоздна, иногда даже и ночью. Мы спим уже с семьей, а он все дудит и дудит эти сопилки. Зато он достигал того, чего хотел. Для меня это предмет гордости. Ожидаю, конечно, что это будет фильм достойный. А це музична школа номер один. Тут займається зразковий ансамбль мандуристів «Соколики». Його художня керівниця Валентина Іщенко каже, вони досі грають на інструментах, виготовлених Олександром Шльончиком. Дуже багато він ремонтував нам бандур. Причому зовсім безкоштовно. Мало того, що це майстер золоті руки, але ще у нього ще майстер золотої душі. На бубні, ви знаєте, це жартівливі пісні, вони, діти люблять це. Оце його рук справа. І зараз уже штучною шкірою натягують бубенці, а це натуральна шкіра. І він так, дуже з великою любов'ю, ви бачите, яка ручна робота, раритет. Далі є тріскалки такі, також. І от дітки також люблять. Оце, бачите, така хлист. Такий, так, для чіткого акценту, десь в кінці. Діти дуже люблять коробочка, як коник. Коник.
На інструментах, які виготовляв майстер, грали білоруські пісняри, народні колективи Молдови, Литви та Республіки Комі. Згодом на них грала і онучка Ната Жищенко, яка назвала на честь нього свій колектив онука. Інструмент бугай або бербениця, який стояв в майстерні. Я думаю, що це за така взагалі штука, тому що не схоже ні на інструмент, ні на якийсь там предмет побуту. І вже поспіль дуже багато років пройшло, і я захотіла зробити трек разом з цим інструментом. Вийшов трек «Відлік» своєрідний, і ми використали цей інструмент як басову лінію, але це дійсно був гештальт з дитинства закритий. В ефір UA Чернігів фільм «Шльончик. Майстер золоті руки» вийде 14 вересня о 19:45. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. І наразі це все. Завтра з 7:30 з вами буде Олександра Денисенко. Дізнавайтесь про новини на UA Чернігів.